Львів фітнес вікенд я організовую не сам. У нас є команда засновників, співзасновників. Це Сергій Конюшок, видатний стронгмен та президент Федерації стронгмену. Це така дуже відома у Львові у фітнес-спільноті тренер Анна Лащук, яка є єдиною представницею Львові у цій команді, і я. І ми дуже давно знаємо один одного, і одного дня у нас ось так от, як то кажуть, на кухні, да, виникло питання, що для тренерів у сфері фітнесу, і взагалі для того, щоб людина не вигорала, працюючи у сфері фітнесу, вона повинна десь вчитися, спілкуватися з колегами, і для цього у світі є така форма навчання, як конвенція. Коли тренери з'їжджаються експерти, вони обмінюються досвідом. І ми прийшли до думки, що таких заходів дуже багато у Києві, достатньо. Але нема зовсім на Західній Україні. І як ми бачили вже 5 років назад, що здоровий спосіб життя – це певний тренд. Є попит на фітнес-послуги, є попит на фітнес-фахівців, але для жителя Західної України, наприклад, тренера, йому накладно приїхати у Київ повчитися, бо сам вхід на такий захід він платний, треба купити квиток на поїзд, треба десь пожити, треба щось поїсти. І такі вихідні вони можуть вилізти у півмісяці зарплатні навіть гарного фітнес-тренера. Хочеться десь погуляти, щось побачити. І у нас виникла така ідея, що якщо гора не йде до Магомеда, то може, якщо Магомед не йде до гори, да, то може зробити навпаки. І чому виникла саме ідея Львова? Тому що на Західній Україні таких подій ніколи не було, таких масштабних. І також Львів – це гарне туристичне місце, куди люди із Києва, із Одеси, із Дніпра, із Харкова із задоволенням можуть просто приїхати на вихідні. Так і з'явилася назва «Львів фітнес вікенд». І спочатку це була фітнес-подія виключно для фахівців, які працюють у сфері фітнесу. Тобто приїжджали тренери, ми привозили топ-тренерів зі всього світу, і вони тут собі навчалися. Потім, поспілкувавшись із Львівською міською радою, подивившись на можливості та локації, ми вирішили, що якщо ми це робимо для тренерів, і тренерам це цікаво, то може є сенс розширити це до фестивалю і зробити подію, яка буде мати багато різних локацій, і вона залучить багато різних людей. І так ми зробили цього року, тобто цього року на арені Львів це зовсім новий формат, ми саме його робили перший раз в житті. Тобто тренери залишились, але ще ми залучили багато людей різного віку. Як оцінюємо на сьогодні, неділя, друга половина дня, оцінюємо позитивно, бо за нашими підрахунками тільки вчора захід, одну з подій Львів фітнес вікенд, яка називається ярмарком спорту, відвідало більше ніж 1000 дітей. А ми рахували, що наш рахунок був такий, що одна дитина – це як мінімум один або два батьки. І так воно і трапилось, бо приїжджали діти цілими класами, приїжджали діти з батьками, і одна із локацій, як я вже сказав, ярмарок спорту, була зроблена для того, щоб усі спортивні організації Львова, секції дитячої спортивної школи, мали можливість презентувати себе. І наші партнери Львівська міська рада, вона запропонувала дуже цікавий проект. Дуже цікавий формат ярмарку спорту, який називався Try Sport. Тобто дитина могла не тільки побачити, що таке стрільба з луку, наприклад, а вона могла це спробувати. Були татамі, де можна було поборотися, були баскетбольні кільця, куди можна було покидати м'яч, столи, де пограти в настільний теніс. І таким чином весь день там була якась активність. Ніхто не стояв, просто не дивився. Всі щось робили. І щоб зробити цю подію зовсім яскравим, у нас виникла ідея залучити до цього відомого українського спортсмена та актора Василя Вірастюка. І вчора ми з ним проводили загальне тренування.
Тобто Василь представив свою команду тренерів, я був також у її складі. У її складі був Сергій Конюшок, Аня Лащук та львівська спортсменка Віра Передарій, яка є учасницею Олімпійських ігор з художньої гімнастики. І ми усі разом стояли на сцені, проводили тренування, тренували дітей. Ну і картинка там була дуже гарна. Фізична культура – це про рух. Тому, якщо ми хочемо популяризувати фізичну культуру, ми повинні як тренери вдягати спортивну форму і рухатись. Що ми і робили. Перш за все, це популяризація здорового способу життя, тому що платні на цієї події платні заходи – це було 20% від того, що відбувалося. Вхід на змагання зі стронгменом, вхід на виставку, вхід на ярмарок спорту, вхід на концерт, який у нас був ввечері, де виступала Джері Хейл, все було безкоштовно. Тобто це популяризація. І цей захід відбувається за підтримки Львівської міської ради та за підтримки партнерів. Тобто люди не платять нічого. Кожен партнер, коли він заходить на захід, він перше яке питання, яке він задає, що я з цього отримаю? І це нормальне питання, я вважаю. Тому, коли ми вирішили зробити фестиваль здорового способу життя, ми для себе прийняли рішення, що нам необхідно робити таку концепцію, щоб партнерам показати, що у нас буде трафік її цільової аудиторії. Тому коли саме це була одна із думок, чому ми вирішили розширитись. Тому що коли ми приходили до наших партнерів і казали, що у нас буде захід для тренерів, ми плануємо, що у нас буде 400-600 тренерів, вони казали, слухайте, тренери – це дуже добре, але це фізично мало людей. А коли ми приходили для партнерів, ми казали, що люди з усього міста, львів'яни, прості люди поїдуть, то тоді експоненти виставки, які заходили, вони робили презентацію не виключно спортивного обладнання, а вони, у нас тут є люди, да, які презентують продукти харчування, які можуть їсти не тільки спортсмени, а звичайні люди. Тому великий вибір локації – це якраз маркетинговий хід, який дозволив нам залучити гарних та ефективних партнерів. Можливо, я відповім дещо жорстоко та цинічно, але я завжди, коли спілкуюся зі своїми колегами із фітнесу про тренди та про реалії України, я завжди кажу, що сумно, що ми відстаємо від реалій по-чесному, так відверто, років на 10, 12, 15. І це правда, і це сумно. Але позитивний ефект в тому, що ми знаходимося нібито в машині часу. Тобто, знаходячись десь тут, в Україні, ми можемо подивитися в Америку і знати, що до нас це зайде за років 7, 8, 10. І тобто, ми можемо прогнозувати. Тому що мої партнери, вони мені дуже часто кажуть, якщо я пропоную якусь ідею, вони кажуть, наша аудиторія до цього не готова. Тому що, коли я знаходжусь в Америці, я бачу якусь класну штуку, приїжджаю сюди, кажу, нам треба робити. Вони кажуть, не зрозуміють, почекай, через 3 роки. Як приводжу приклад. І приклад був такий, що ми організовували конвенцію, я кажу, слухайте, зараз такий гарний тренд, у нас екологія, збереження навколишнього середовища, давайте ми зробимо так, ми не будемо друкувати сертифікати, а ми їх зробимо в електронній формі. Тобто кожна людина після того, як вона проходить навчання, вона собі спокійно, у зручний для неї час, вводить своє ім'я та прізвище, їй сертифікат приходить на пошту. Та це викликало, і ми зробили дуже добру справу, ми трошки заморочились на сайті, але ми це все зробили. Ім'я, прізвище, сертифікат в тебе на пошті. Все. Це створило стільки обурення та негативу, що я був не радий цьому. Тому що я приїхала з Тернополя, мені треба папірець. Я говорю, так папірець вдома роздрукуєте, кольоровець. Ні, мені треба зараз. Тобто, і мені потім мої друзі зі Львова кажуть, бачиш, ми ж тебе попереджали. Люди до цього не готові. Тому що коли я, як тренер, проходив навчання в Америці, ніхто не дає ніяких папірців. Вони кажуть, після закінчення вам все прийде на пошту. Все. Тобто це як малесенький приклад, і такого дуже багато.
за реєстром тренерів в Україні працює десь до 15 тисяч. За статистикою, скажімо так, яку нам дає аналітика по фітнес-індустрії, наскільки я знаю зі свого досвіду, а він в мене досить багатий, на події такого формату зібрати більше, ніж 1500 людей неможливо. Тобто 10%, так? Я скажу, що це є проблема, тому що люди забувають деякі фундаментальні речі. Валерій Васильович Лобановський казав, що як тільки тренер перестає вчитися, він помер як професіонал. Я не можу зараз відповісти. Люди ліняться, люди не розуміють, що витрачання грошей на навчання – це не витрачання грошей, а це інвестиція у свою освіту. Люди взагалі цього не розуміють, або люди не люблять вчитися. Я не знаю, ми вивчаємо це питання, але на сьогодні це є проблема. Більш того, спеціальність тренер – це спеціальність, пов'язана з тим, що ти постійно спілкуєшся з людьми. Тобто, якщо мій робочий час – з 7 ранку до 9 вечора – це тренування, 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 я постійно зустрічаюся з людьми. І якщо ти не маєш жодного переключення і цілий рік працюєш так, через деякий час ти становишся таким сірим зомбі. О, і це 100% вигорання, яке потім із тебе, яке робить із тебе не людину, яка здатна запалювати інших, це робить із тебе таку ж сіру масу, як і загальна маса людей. Тому я вважаю, я вірю в це, я по-іншому не бачу розвиток нашої професії, що тренер – це людина, яка повинна постійно інвестувати в своє навчання. У нас ще є така погана радянська звичка, що навчання у нас безкоштовне, але ж такого немає ніде у світі. Безкоштовне навчання може бути базовим. Батьки тебе навчили ходити, батьки тебе навчили тримати виделку, школа тебе навчила писати. Все. За все інше треба в житті платити ніде за кордоном, ніде за кордоном ви не знайдете якісну освіту безкоштовно. Тому що чим вищий твій освітній рівень, тим більше потенціалу ти маєш не те, щоб заробляти. Особливо зважаючи на те, що фітнес – це є на 100% комерційна сфера. Тому з цим є проблема, але на сьогодні, мені здається, у нас тренери трошечки починають розуміти, тому що пропрацювавши тренером, скажімо так, 3-5 років, ти розумієш, що все життя проводити тренування – це досить сумно. І дивлячись по сторонах на інших тренерів, ти розумієш, що є і інші способи заробляти гроші. На сьогодні здоровий спосіб життя є трендом, тобто це модно, і це добре. Але модно – це не завжди розумно. Знаєте, такий підхід, всі бігають 3 кілометри, а я буду бігати в 2 рази більше, то буду в 2 рази здоровіше. І це вже є помилка. І хтось знижує свій раціон харчування на 300 калорій, а я знижу на 600 і буду ще стрункішим. Але це також невірно. І це те, що ми, професійні тренери, бачимо дуже часто серед людей, які підходять до тренувального процесу не з позиції свідомості, а з позиції тренду та моди. Але те, що люди вже щось роблять і не просто лежать на дивані, це вже добре. Що мотивує ходити людей до залу? Це дуже цікаве питання, тому що вивчаючи це питання на професійному рівні як тренер, ти можеш розуміти, що людині необхідно. Насправді тренуватись в зал ходить менша частина тих людей, які взагалі відвідують будь-які фітнес місця. Бо дуже багато людей ходять туди, тому що це модно, тому що це можливість спілкуватись,
Тому що це можливість вирішувати якісь свої психологічні проблеми. І лише менша частка людей ходить в зал, щоб тренуватись для того, щоб тренуватись. І зовсім мала частка, зовсім малий відсоток людей ходять в зал, і вони дійсно підходять для цього на такому професійно-фізкультурному рівні. Тому що люди не ідеальні. І перш за все, люди дуже часто обманюють самі себе. Тому що, щоб гарно тренуватись, треба бути дисциплінованою людиною. Дисциплінованою не для когось, а дисциплінованою для себе. І це такі звички, які потребують, перш за все, чесністю із собою. А з цим дуже складно. На сьогодні це досить спірне питання навіть у сфері фітнесу. Але я завжди наводжу такий приклад, відповідаючи на питання, чи можна стати тренером, подивившись канал YouTube. Особисто я дуже добре розумію, як лікувати зуби, бо мені це зробили 1000 разів. Я розумію, що треба сісти, взяти бормашинку, просверлити, потім туди покласти пломбу і вже зуб зроблене. Але якщо я запропоную зараз якійсь людині сказати, що скажу, що я вмію лікувати зуби, давай я тобі полікую, мало хтось погодиться. Більш за все, я не дуже собі уявляю, як я можу запропонувати людині таку послугу. І якщо це все перекинути зараз на сферу фітнесу, то звучить воно не дуже здорово. Тому моє особисте переконання, оскільки я не просто маю профільну освіту, а я ще кандидат наук, тобто я маю науковий ступінь в цій сфері, що тренери повинні мати спеціалізовану освіту тренера з фізичного виховання, або тренера з певного виду спорту, або це має бути якнайменш медичне училище, тому що людина повинна розуміти, як функціонує тіло. Ризики нашої професії полягають у тому, що наш робочий матеріал – це людина. І я дуже добре пам'ятаю, як мій знайомий лікар розповідав, як їх муштрували на анатомії у медичному інституті. І їм їх викладач казав, що ти зрозумій, коли до тебе привезуть людину, яка помирає, а ти скажеш, ви знаєте, коли розповідали про те, як працюють нирки, я цю пару прогуляв, тому вибач, ну сьогодні не твій день. Я думаю, це не та відповідь, яку хоче почути пацієнт. Так само і у фітнесі. Коли людина ставить перед тобою завдання, а ти не зовсім розумієш, як це завдання реалізувати, бо люди ж насправді у фітнес приходять і, по-перше, вони не зовсім розуміють, що їм треба, а потім вони ще можуть тренеру поставити досить різні завдання. Хтось хоче схуднути. Хтось хоче набрати м'язову масу, хтось хоче просто стати сильнішим, хтось хоче стати витривалішим, а хтось приходить до тренера і каже, я взагалі ніколи фітнесом не займався, і мені взагалі це не подобається. Але за 2 місяці ми їдемо з друзями кататися на сноубордах, і мені одна розумна людина сказала, що просто так їхати не можна, треба підготуватись. Ось роби зі мною щось. Якщо я не знаю ні що таке сноуборд, ні як на ньому взагалі щось робити, то як я можу допомогти цій людині? Тобто тренер з фітнесу – це дуже коротке визначення, але якщо ти хочеш бути професіоналом, ти дуже повинен знати дуже багато усього. Коротка відповідь – так. Мені пощастило навчатися у аспірантурі з Андрієм Колосовим. На сьогодні це особистий психолог Олександра Усіка і Василя Ломаченка. Саме так я, до речі, попав до них у команду. І Андрій Колосов працює особисто ще з Ольгою Харлан, відомою українською фехтувальницею. Вірите мені ви чи ні, але я особисто знаю цих трьох спортсменів, з такою повагою, як вони відносяться до психолога і таку необхідність, яку вони відчувають в ньому, вони відчувають лише в особистому тренері. Тому що це та людина, яка може тебе настроїти та налаштувати на будь-яку ситуацію. І так багато, як працюють
боксери, про яких я вже казав, з психологом, вони інколи менше працюють фізично. І робота з психологом – це не сісти поговорити про життя. Робота з психологом – це вирішувати логічні завдання, це переключатись під час бою. Наприклад, до речі, я не знаю, чи можна про це розповідати, але на певних етапах підготовки спаренги Василя Ломаченка виглядають так. Він 3 хвилини боксує, а коли в нього є 1 хвилина відпочинку, він не сідає і не дихає. Він тут же переключається на таблицю із цифрами, і психолог йому ставить завдання. За цю хвилину ти повинен вирішити певні завдання. Тобто м'язи відпочивають, а мозок працює, і він переключається досить в іншу манеру роботи. Тобто, як коли я спілкувався з Андрієм про те, навіщо це ви все робите? Бо я, коли щось я не знаю, я чесно кажу, я в цьому не розуміюсь досить глибоко. Розповідає мені, ніби я 3-річна дитина. То він завжди мені поясняв, що, наприклад, у боксі наше завдання натренувати увагу таким чином, щоб не дивлячись ні на що, втома, страх, біль, твоя увага завжди залишалась на певному стабільному рівні. І це можна натренувати. І це треба тренувати певними справами. І саме цим займається психолог. Тому це була довга відповідь. Підсумовуючи, психолог необхідний. Ні. Тренувальна програма має приносити результат. І це корінна відмінність між спортом та фітнесом. Тому що коли я читаю лекції не для тренерів, а для людей про те, що є тренування і навіщо воно необхідне, я завжди кажу людям, що, знаєте, коли тренери дуже голосно сміються, коли ви тренуєтеся, потім вам хтось телефонує і ви кажете, я зараз не можу говорити, бо я займаюся спортом. Спорт – це коли ти дуже-дуже-дуже важко працюєш для того, щоб потім стояти на п'єдесталі. Фітнес – це коли ти приходиш, щоб отримувати задоволення та підвищувати свою якість життя. І в цьому полягає фундаментальна різниця. Методи та вправи схожі, але завдання у спорті – у певний день, у певний час показати свої найкращі потенційні можливості. Завдання фітнесу – бути здоровим. І, на жаль, sometimes, як це українською мовою, деколи ці завдання не пересікаються. І це дуже важливо розуміти. Тому, коли людина приходить тренуватись, ми кажемо, навіщо тобі це? Навіщо ти це робиш? І коли людина каже, я хочу себе гарно почувати, це одне тренування. Коли людина каже, я хочу там підняти 100 кілограмів чи 200, нам необхідно зрозуміти, по-перше, навіщо, а по-друге, якщо він каже про 100 кілограмів, ми кажемо, давай ти перестанеш розказувати, що тобі важко, страшно, боляче, і ми працюємо, бо у нас є завдання результат, який необхідно виміряти у хвилинах або у кілограмах. Ми познайомились з Олексієм на олімпійській базі в Кончезаспі, коли мені було 22 роки, а йому 18, бо я на 4 роки старше, ніж він. Тоді ми були просто спортсменами, просто ми були товаришами по команді, я був у дорослій команді, він був у юніорській, потім я перестав займатися професійно, але ми підтримували контакт. І потім, коли вже Олексій працював у Федерації важкої атлетики у 2014 році, одного дня ми з ним зідзвонилися. Він мене запросив на каву і дуже щиро так розказав, що у нього в душі є поклик розвивати важку атлетику. Але те, що він робить у федерації, це він ходить на якісь незрозумілі заходи, де є різні товсті дядьки у костюмах, і вони нічого не роблять, крім того, що п'ють горілку. І він каже, і мені здається, що це не той шлях, яким ми можемо розвинути важку атлетику. А я в той час вже працював досить давно у фітнесі, навчав тренерів, був головним тренером одного із фітнес-клубів, на що я йому дав дуже коротку відповідь, що якщо ти хочеш розвивати важку атлетику, тобі треба зняти костюм, вдягнути спортивну форму і зайти у зал. І вже може не піднімати якісь великі ваги, але навчати людей. Так виникла ідея нашої співпраці, тому що на той час кросфіт, він
в Україні злітав вгору, і я йому сказав, що я маю досвід роботи з кросфітерами, для них дуже актуальна важка атлетика, тому що вона є таким ядром цього виду спорту, і ми спробували зробити наш перший семінар 14 лютого 2015 року, і ми вважаємо, що це день народження компанії. Він в цей день зробив перший свій семінар і освічився дружині, і у них цей день вважається, коли йому дружина сказала так, тому у нас завжди подвійне свято, ми працюємо, святкуємо його у компанії. Потім виникла ідея спробувати зробити все це за кордоном. У нас було дуже багато друзів, які запрошували, але у Олексія не було досвіду, і ми чесно не розуміли, як це зробити правильно. І окрім нашого колеги із Росії Дмитра Клокова, ніхто таке раніше не робив. На той час Олексій вже починав розвивати свій YouTube-канал, і він виглядав ще дуже просто. Це були лише його підйоми великих ваг рекордних зі змагань і з тренувань. І коли ми помітили, що People це хаває, що це заходить, виникла ідея розпочати знімати навчальні відео. Спочатку Олексій це робив лише російською мовою, потім ми підключили англійські титри, коли ми побачили, що народ, що це заходить, що народ пише, ми хочемо більше і давайте приїжджайте до нас. Ми з ним пішли на відвертий ризик. Наш друг у Сан-Франциско сказав, що ми можемо спробувати організувати для вас семінар, але для цього ви повинні прилетіти. І ми з ним подивились один на одного, сказали, ну слухай, ну по $1000 давай купимо білети, буде-буде, не буде-не буде. І ми приїхали у Сан-Франциско, провели два семінари, і воно пішло. І знову ж таки, повертаючись до питання того, як маркетинг працює, ми дуже швидко зрозуміли, що в Америці він працює на 5 поколінь вперед, бо дуже швидко добрі люди нам підказали, на що треба звернути увагу, що треба таким чином вибудовувати комунікацію, робити акцент на певні речі. І за декілька місяців, коли ми вже повернулися знову у Сполучені Штати, це вже було не два семінари, а 6 підряд, і цей процес почав вибудовуватись. Нам підказали, що треба робити якийсь свій мерч, робити продукцію. І що найголовніше, що одним з найважливіших факторів, який був запорукою успіху, це те, що Олексій вивчив англійську мову. Тому що, коли йому задають питання, як взагалі для всіх у нас в країні чомусь, я не знаю чому, дуже для багатьох людей англійська мова – це якийсь непереборний шлях. І перше, що йому сказали в Америці, що з тобою будуть нормально спілкуватись, якщо ти будеш спілкуватись англійською мовою. На той час, це цитата, це я не сміюсь над ним, це цитата, коли його запитують, який був твій рівень англійського, коли це все починалось, він казав, що я знав тільки yes and no, and і деколи путав їх місцями. Да? Але я особисто бачив, це все було на моїх очах, як він своїм трудом, своїми зусиллями досяг такого рівня, що зараз він сам спілкується англійською мовою і може проводити семінари без мене, як зараз це вже відбувається. Тобто ми починали, це був Олексій і я, його перекладач. Через деякий час він трошки розмовляв, а я все ж таки був його перекладач і тренер. А зараз ми працюємо як два тренера на семінарі, коли ми разом. Я не скажу, що на жаль, а як факт. Вони затребувані у світі. Тут можна сказати про цей вислів про пророка у своїй країні. Так, тому що не хочу я звинувачувати ні наше керівництво міністерства, ні нашу федерацію, але на мою особисту думку, це дуже сумно, коли у вас в Україні є олімпійські чемпіони, які на сьогодні є на 100% медійною особистістю, його семінари розписані у нас вже до кінця літа 2020 року.
і його не кличуть в Україні. І не кличуть тому, не тому, що він нам не підходить, а тому, що є в українців така не дуже гарна риса, оцеї от нездорової заздрості. У нас у кожної нації є свої позитивні та негативні частини, і коли вони такі, він такий гарний, а давайте його не позвемо. І це сумно, тому що я думаю, що ні я, ні Олексій, якби нас покликали, не взяли б за це ні копійки. Тому що для мене за честь поділитися досвідом, я працюю з деякими українськими важкоатлетами, і все у нас добре. Але на рівні федерації це виглядає дуже, як на мій погляд, дуже странно, дуже. Відповідаю. З кіберспортсменами, як би так сказати, ще декілька років тому я не мав уяви взагалі, що це за ніша кіберспорт. І коли я познайомився з хлопцями, які саме там працюють, і вони взагалі... І я взагалі почув слово сполучення кіберспортсмен, я як професійний тренер сміявся дуже голосно. Але потім від цих же хлопців я дізнався, що колись самою популярною на телебаченні подією вже дуже-дуже багато років за відвідуваннями глядачів та переглядів, це був американський супербоул. Це було традиційно. Там виступали Майкл Джексон, Леді Гага, Джастін Тимберлейк, всі. Але починаючи з 2014 року, подія з найбільшим охопленням у медіамережі – це чемпіонат світу з Counter-Strike з 2015 року. Про це моя мама про це не має уявлення, але це реалії. Тобто це дивляться більше людей, ніж американський футбол. І бюджети, які мають команди, бюджети, які гонорари, які отримують гравці, вони просто фантастичні. Тому, зважаючи на це, зважаючи на конкуренцію, яка там існує, менеджери команд задають раціональне питання, що ми можемо зробити ще, щоб підвищити коефіцієнт корисної дії гравців. Кіберспорт полягає у тому, що ти 4 години маєш сидіти в певній позиції, демонструвати найвищий рівень координації твоєї нервової системи та давати певний результат. І якщо ми можемо якимось чином вплинути на це, то чому це не зробити? На певному етапі до них дійшло, що фізичні кондиції мають дуже велике значення, тому що... Ще 3-4 роки назад успішний кібергравець – це обов'язково був товстий хлопець. На сьогодні це вже зовсім не так. Тому що всі зрозуміли, що якість функціонування нервової системи напрямую залежить від твого функціонального стану. Більш того, якщо ти знаходишся певний час у статичній позиції, твої м'язи повинні бути готові до цієї статичної позиції. І якщо твої м'язи почнуть втомлюватись, почне знижатись рівень твоєї загальної ваги. Тому вони прийшли до того, що кібергравцям необхідно якось тренуватись. І розуміючи те, що тренуватись потрібно, а як вони не знають, вони звернулися до фітнес-фахівців. Так я почав працювати з командою Na'Vi. Тому що цього року вони робили кемп для гравців, завданням якого було фокус саме на ігрових якостях, але ми з ними проводили теоретичну роботу. Тобто для команди було відкриттям взагалі навіщо людині необхідно спати. Тобто коли я їм розповів про те, що це гормонозалежний процес, чому ми повинні лягати раніше, чому повинен бути режим. У їх головах, як у розумних людей, все стало на свої місця. Тому що більшість людей вважають, що сон – це якась непотрібна трата часу, і замість того, щоб просто лежати з закритими глазами, ти мог зробити дуже багато корисних речей. Але як тільки людина з людини перетворюється на спортсмена, і він живе для того, щоб показувати результат, то він як людина... То він як людина, яка повністю сфокусована на результаті, вона задає питання і собі, і тренерам, що я маю зробити ще для того, щоб показати найкращий результат.
Тому виховання їх з позиції режиму дня, з позиції режиму харчування та режиму тренувань було дуже корисним, і найголовніше, це дало результат. Тому що коли ми почали працювати з цією групою, у 100% хлопців були проблеми з осанкою, зі статурою, тому що вони просто звикли так сидіти. Але статура і постава, правильно кажучи, це питання не тільки підготовленості м'язів, це питання звички її тримати. Звичка залежить від сили м'язів, тонус м'язів залежить від того, як ти себе, своє тіло відбудовуєш. Ми з ним попрацювали 3 тижні, тренер заходить, каже, я не впізнаю групу, бо всі раніше перед телевізором сиділи, перед монітором сиділи отак, зараз вони просто так сидять, їм нічого не треба робити. Це тому, що вони тренувались 3 рази на тиждень і кожний ранок робили зарядку. Так. У нас є проєкт, який ми вже робимо більше, ніж 2 роки з компанією «Київстар». Це фітнес-додаток. Він досить складний. І сам процесінг теж, він досить складний технологічно, і процесінг маркетинговий теж непростий, бо компанія велика, і ми вже молимось всім богам, щоб запустити його цього року, і лицем цього проєкту буде також Василь Вірастюк. І я думаю, що спільнота, я сподіваюся, що спільнота дізнається про цей проєкт на весну. Я дуже цього хочу.